Слава Ісусу Христу! 9 листопада 2018 року Божого, п'ятниця. Святого мученика Нестора, святих мучениць Капітоліни і рабині її Єротиїди. І сьогодні, дорогі в Христі, радий вас вітати на нашій відеомандрівці. Вчора ми мали великомученика Димитрія, свято, як дописано в нашому календарі «Дивень світ». Святого і славного великомученика Димитрія Миротворця. І, власне, сьогодні я би хотів подати нам всім інформацію про праздник святого великомученика Димитрія з книги «Пізнай свій обряд». Отець Юрій Катрій, дуже гарна книга, з якої ми з вами пізнаємо безпосередньо дух молитви, святкування. І також ми маємо у цьому такому нашому повсякденному житті нагоду, полиставши цю книгу, отця Юрія Катрія, запізнати правдивий дух нашої молитви, правдивий дух праздника, чому ми святкуємо, які події були причетні до цього праздника, до того святкування, і як навчає церква. Отже, праздник святого великомученика Димитрія. Святий Климент Олександрійський велич і значення мученика очеркує такими словами. Мученик дає потрійне свідчення про себе, що він зі справжньою вірністю віри стоїть при Богові, проти свого супротивника, що він надаремно наступає на того, хто непохитний у любові, для Господа, що в його науці знаходиться Божа переконлива сила, яку навіть боязнь смерти не може побідити. Свята Церква від перших віків християнства високо цінила і цінить заслуги мучеників. Їх почитає, їх ставить нам за взір геройської любові Бога та визнання святої віри. Деякі з них, що в особливий спосіб визначилися своєю ревністю і мужністю, у визнаванні святої віри та чудами, що ними є Господь Бог, по смерті, про славу, мають у церковному році свої урочисті праздники. До них належить святий мученик Димитрій, якому свята церква дала титул великомученика і миротворця. Пам'ять про нього святкує Східня церква 26 жовтня за стилем григоріанським, а Західна церква 8 жовтня. Мученицька смерть і прослава святого Димитрія. Святий Димитрій жив у другій половині 3-го століття у місті Солоні, з Грецька, Тесалоніки, де його батько був. Перепрошую, щось тут книгою сталася невеличка аварія. Отже, святий Димитрій жив у другій половині 3-го століття у місті Солоні, Грецька, Тесалоніки, де його батько був високим цісарським достойником. По смерті батька цісар Максиміліан зробив його солонським проконсулом. Святий Димитрій у дитинстві був вихований у християнській вірі. Хоча займав високий уряд, то він свою віру явно визнавав та був апостолом своєї віри. Зате цісар Максиміліан каже вкинути його до в'язниці. Будучи у в'язниці, він благословив святого Нестора, пам'ять якого ми сьогодні святкуємо в цей день, на бій з цісарським непереможним гладіатором Лії. Святий Нестор виступив проти Лія з Христом у руках, поконав та вбив його. Цісар, довідавшися, що це Димитрій благословив Нестора на боротьбу з Лією, післав своїх жовнірів, і вони прокололи його списами. Це було 306 року. Пам'ять святого Нестора означає Східня церква наступного дня після праздника святого Димитрія. Геройську віру святого Димитрія прославив Господь Бог не тільки різними чудами по його смерті, але також нетлінністю тіла та миротворчивістю. Коли по яких 100 роках після його смерті відчинено гріб, то його тіло знайдено нетлінним.
а його кості видавали пахуче мироолій, яке зціляло недужих. Культ святого великомученика Димитрія. Дар чудес, нетлінність тіла та мироточивість стають джерелом великого і широкого культу святого Димитрія не тільки в Греції, але й по цілій Слов'янщині. До його гробу річно з усіх сторін спішать сотки й тисячі паломників. Він помагає в кожній біді і потребі. Жовніри вибирають його за свого опікуна. У 5 столітті над його гробом побудовано величавий храм. Як широко його культ охопив слов'янські землі, свідчить те, що на самому Балкані є понад 200 церков, присвячених святому Димитрію. Культ святого Димитрія приходить з християнською вірою і на наші українські землі. Про цей культ отець Андрій Трух, чину святого Василія Великого, у життя святих, пише так. У Русі Україні святий мученик Димитрій утішався великим почитанням. Почин до цього дала облога Царгороду нашим князем Олегом. Літописець Нестор згадує, що коли руські війська зломили грецьку силу, то обоявшися греці і рекоша, нісся Олег, но святий Димитрій послав від Бога. А пізніше коли християнська віра поширилася між нашим народом, тоді князі і їх війська і усі вірні віддали себе святому Димитрію в опіку. Князь Ізяслав Дмитрий Ярославович основав у Києві близько 1057 року монастир в честь святого Димитрія. У 1197 році великий князь Всеволод Дмитрій Юрійович 1212 року смерті був дістав дар зі солоння дошку струни і сорочку святого Димитрія. Дошка видавала миру, яке лікувало хворих. В честь святого Димитрія цей князь збудував на княжому дворі у Володимирі величавий храм, де зложив згадані мощі. На наших рідних землях було досить багато церков, присвячених святому Димитрію. Праздник святого Димитрія належить до середніх праздників. З цим праздником є злучена пам'ять землетрусу, який був у Царгороді 26 жовтня 740 року. Вчора ми це також згадували у своїх богослужіннях. В богослужіннях на День святого Димитрія Свята Церква ставить нам перед очі його геройську віру та різні чесноти. Вона славить його як мужнього христового воїна і сповідника, як чудотворця, що лікує недуги душі і тіла, та й помагає в кожній потребі. Мученичи страстотерпче, святий Димитрій, співає в монастирях вечірні. Ти чудами світиш світу, іначе сонце. Тож, святкуючи твою пам'ять, ми всі радісно співаємо і радіємо твоїми чудами. Блаженний. А в 5-й пісні канона утренні читаємо: ті, що з вірою щиро прибігають до твого храму Димитрії, скоро звільняються від недух і душевних терпінь. Також, дорогі в Христі, про святого Димитрія дуже гарно є сказано наступне. Він заступається за нами перед Богом. Святий Димитрій не тільки чудотворець і заступник у небі, але й мироточець. Димитрій, читаємо в першій пісні канона утренні, ти отворене джерело пахучого і щирого мира, який моє серце від мерзноти обмиє і пристрастий. І практикування чистот зроби мене запахом Христовим. Умій, ублагородне, щоб оспівував тобі божественні благодаті. Головна ціль святкування праздників святих мучеників є та, щоб, зважаючи і подавляючи їхні геройські визнання святої віри, ми вчилися від них свою віру любити, її цінити, її практикувати та її мужньо визнавати. Явне визнання віри – це одна з ознак доброго і практикуючого християнина. Добрий християнин своєї віри ніколи не ховає, не стидається, не перечить, нею не торгує, її не міняє, але явно і славно її визнає словом, ділом і цілим своїм життям. Такої віри від кожного з нас вимагає сам Ісус Христос, що каже: «Кожен, отже, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж зречеться мене перед людьми, того я зречусь перед Отцем моїм Небесним». Євангелія від Матвія,
10 розділ, 32-33 вірші. Всеньке наше життя і кожен його акт має бути проповіддю нашої святої віри. Визнання віри, каже святий Іван Золотоуст, діється не тільки устами, але й ділами. І коли їх нема, то ми виставляємо себе на небезпеку, що будемо покарані з тими, що свою віру заперечили. Свята Церква бажає і дуже поручає, щоб ми святих не тільки наслідували, але й до них у справах душі і тіла прибігали. Немає сумніву, що Господь Бог радо вислухає просьби тих, що за нього свою кров проляли і своє життя віддали. Хто з великою вірою прибігає до мученика, каже слуга Божий, митрополит Андрій Шептицький, той може за його заступництвом всього очікувати від Бога. Теодор представляє у подробицях різні дари, що їх можна очікувати від мучеників. Здоров'я, потомство, щасливу подорож, уздоровлення, а своє твердження доказує цікавим описом. Доказом, що молитва є вірою вислухана, пише він, являється ті вота, які свідчать про оздоровлення. Ті вота представляють очі, ноги, руки зі золота або срібла, бо святий приймає прості і скромні дарунки в міру спромоги жертводавців. Ті предмети свідчать про оздоровлення, одержані жертводавцями, і про могутність мученика, що там лежить. Круг церковного року ставить перед наші очі просто цілу історію церкви від немовлят, убитих Іродом Христа ради і великого Стефана до тих, що життя поклали за ікони, і до нашого священномученика Йосафата і єпископа Полоцького. Це книга про почитання святих, 1941 рік. Ось такі короткі маємо з вами науки про святого Дмитра, що сьогодні ми обходимо цю таку катехизу по книзі отця Юліана Катрія «Пізнай свій обряд», яку також я вам всім раджу мати у своїй домашній церкві. Ми вчора святкували це свято, сьогодні церква святкує святого Нестора і двох мучениць. Також, дорогі в Христі, у нашому християнському служінні деколи є певні такі трудні моменти, коли ми не знаємо і шукаємо ту інформацію, яку ми маємо з вами мати, свято, яке ми вчора обходили. Чи все свято, наприклад, дозволяє церква на важку фізичну працю? І щоб ми з вами мали спокійне серце, чисту совість для нашого інформаційного вжитку, церква нам подає канони партикулярного права Української Греко-католицької церкви, спецвипуск благовісника Верховного архієпископа Києво-Галицького Української Греко-католицької церкви 2015 року, березень 2015 рік. І ось тут ми можемо з вами знайти потрібну для нас інформацію, зокрема, що ми можемо робити, наприклад, у день великомученика, мученика, день різних свят, які ми з вами маємо, що церква дозволяє, що благословляє, а до чого зобов'язує нас. Канон 114 на 37 сторінці подає наступну інформацію. Вірні зобов'язані святкувати неділі, храмові свято власної парафії та 12-ті свята, якими є. Перше. Різдво Пресвятої Богородиці. Друге. Всемірне воздвиження чесного животворящого Христа. Третє. Введення в храм Пресвятої Богородиці. Четверте. Різдво Господа нашого Ісуса Христа. П'яте. Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа. Шосте. Стрітення Господнє. Сьоме. Благовіщення Пресвятої Богородиці. Восьме. Вхід Господній в Єрусалим. Дев'яте. Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Десяте. Зіслання Святого Духа. Одинадцяте. Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Дванадцяте.
Успіння Пресвятої Богородиці. Параграф 2. У ці дні вірні зобов'язані брати участь у Божественній літургії і утриматися від важкої фізичної праці. Параграф 3 говорить наступне. Вірних заохочуються до участі богослужіння у дні таких свят церковного року. Перше. Переставлення святого апостола і Євангелиста Івана Богослова. Друге. Покров Пресвятої Богородиці. Третє. Святого великомученика Димитрія Миротоця. Четверте. Собор святого архістратига Михаїла та інших безплотних сил. П'яте. Святого священомученика Йосафата, архієпископа Полоцького. Шосте. Святого Миколая, архієпископа Мирлікійських, чудотворця. Сьоме. Непорочне зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною. Восьме. Собор Пресвятої Богородиці. Дев'яте. Святого апостола архідеякона первомученика Стефана. Десяте. Обрізання Господа нашого Ісуса Христа і святого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каподокійської. Одинадцяте. Пратулинських мучеників, 12 трьох святителів, 13 блаженної преподобної Йосафати, 14 святого великомученика Юрія Побідоносця, 15 понеділок Святого Духа, 16 Пресвятої Євхаристії, торжественне поклоніння пречистим тайнам тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, 17 Різдво пророка, Претечі і Хрестителя Господнього Івана, сини верховних апостолів Петра і Павла. 19. Блаженного священомученика Миколая і тих, що з ними постраждали, блаженного Еміліана. 20. Святого рівноапостольного великого князя Володимира. 21. Спомену освячення патріаршу собору в Києві. 22. Святого пророка Іллі. 23. Усікновення чесної голови святого Івана Хрестителя. Отже, дорогі в Христі, вчора можна було працювати похвально, що ми були на Божественній літургії в честь святого великомученика Димитрія. І раджу вам всім мати в себе також в домашній церкві цю книжечку «Канони партикулярного права Української греко-католицької церкви», які регламентують наше життя, наше служіння. Також, дорогі Христі, минулого разу ми з вами мали науку з катехизму «Христос – наша Пасха» Української греко-католицької церкви. Ця наука була, очевидно, про храм як місце спільної молитви. Тому сьогодні, дорогі в Христі, ми будемо звати з вами мати також науку про храм Господній і про ікони, які є в ньому. Дуже цікава була зустріч цього тижня, в понеділок ми завжди маємо вечерник нашої спільноти благословення, і після Божественної літургії служили акафіст до Богородиці, читали на цей день Слово Боже до нас, послання святого апостола Павла, Євангелію від Луки, і потім ділилися тим досвідом, враженнями за минулий тиждень. І от одна пані зважила і дуже гарно так підкреслила одну трудність, яку ми з вами дуже часто зустрічаємо і переживаємо. Трудність катехизи дорослих людей. Приклад дуже простий. Будучи на Божественній літургії, в одному місці, мається на увазі в храмі, де не було ще іконостасу, вона була близько до проскомедійника, до жертовника, де відбувається перша частина Божественної літургії. Ось проскомедія. Вона побачила і почула, що священник молить на спомин Господа нашого Ісуса Христа, вживає копії, вживає звізду, чинить молитви. І потім вона запитала, що це було. Священник пояснив, це вже наша реальна
Молитва – реальна жертва, яку ми творимо вже на проскомині. І дуже часто, дорогі Христі, є та трудність, що люди старші не можуть, стидаються чи з інших причин підійти, чи за браком часу, до священника і спитати, почути правильну інформацію. І тому десь оця катехиза старших людей, вона би мала бути також на кожній парафії, зокрема в нас, на парафії храму Різдва Івана Хрестителя у місті Винники. І ми пробуємо вже з минулої неділі робити так. Після другої божественної літургії, яка починається о 9 годині, ми маємо зустріч катехизу з батьками, дідусями, бабцями, тих людей, діти яких в той час навчаються навпроти у будинку школярика. Ця група до першої сповіді урочистого святого причастя. І вони, діти, навчаються в школярику, батьки мають зустріч із катехитом в храмі після другої божественної літургії перед третьою, яка починається на 11-й годині. І тому ми заохочуємо дорослих приходити на цю зустріч. Звичайно, ми будемо старатися те, що навчає дітей, ту саму тему подавати і батькам, але поза тим говорити про те, що нині є необхідне. Бо насправді, я зустрівся з такою практикою, що люди думають, що божественна літургія починається від того, коли священник відкрив царські врати. Насправді, літургія починається вже від вхідних молитов. І коли ти починаєш людям це пояснювати, показувати, наприклад, цей же ж молитовник «Прийдіть і поклонімся», де є, очевидно, дуже гарний спосіб представлена божественна літургія, і люди це бачать, і вони це читають, і беруть в тому участь, то тоді, звичайно, людина розуміє, що божественна літургія – це не тільки відкривши царські врата, вимовивши в голос благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, літургія почалася. Вона почалася з вхідних молитов, вона почалася, і священник її продовжує, коли задіває ризи на себе чи диякон. Вона є в першій частині проскомиді, яка є дуже важливою. І бажано, щоб християни, практикуючі християни, вірні нашої церкви, про це дуже так були добре поінформовані і про це знали. Бо бракує часу розказати людям, бракує часу донести цю інформацію. Є ще така трудність, ті, що ходять щонеділі, вони дістають цю інформацію потрібну, чи вони дістають інформацію в цей спосіб у відеомандрівці, чи в інший спосіб. Ті, що рідко ходять, обрядовці, не практикуючи, по-різному називають сьогодні, вибачайте за такі слова, але це є дійсність, яка є. Люди не розуміють божественної літургії, люди не знають інших богослужінь, люди дуже часто зустрічають в своєму житті молитовні практики приватного характеру і ними живуть. Наприклад, ми стараємося служити божественну літургію перед тим, і служивши утренню і перший час зранку. У вечірній час служимо вечірню, тоді беремо божественну літургію. І вже це триває десь так від Пасхи, навіть швидше, від пасхального Великого посту. Тобто від Великого посту ця практика вже на нашій парафії затрималась, і дякуючи Богові, люди мають можливість, надруковані є, утрення з молитослова, надрукований є перший час, вечірня, молитися. Рівно ж можна брати оцей добрий молитовник, прийдіть і поклонімся, де ці всі богослуження і ті частини так гарно є представлені. Бо дійсно, це, що ми деколи не знаємо, наскільки люди є уцерковлені в богослужіннях нашої церкви, наскільки вони це розуміють, а якось так знати, який рівень їхнього того розуміння, тих знань, дуже важко. Добре, коли людина признається, що вона потребує цього, наприклад, на цьому вечернику так і просили. Старайтеся якось доносити нам те, що ми би мали знати. А я завжди кажу, є дві такі гарних пізнавальні книги, це є катехизм
Української Греко-католицької церкви «Христос – наша Пасха», з якого ми дістаємо такий добрий, максимальний для себе інформаційний для нас, християн, парафіян, священників, пізнавальний дар, бо пізнаємо Бога через навчання катехизму і катехізацію проходимо, тому цей катехизм мав бути в кожній нашій домашній церкві. І сьогодні я раджу також цю книгу «Пізнай свій обряд», яка побудована в такий гарний спосіб, що ми також через нього пізнаємо правдиве значення тих чи інших свят у нашій церкві. Щодо регламенту, працювати важко, не працювати важко, свято це чи не можна, чи можна, подає нам також це видання. Спецвипуск благовісника Верховного архієпископа Києво-Галицького Української Греко-католицької церкви з березня 2015 року. Ну, з цим трошки є трудність, бо воно так є не розпоширене, це видання, але на кожній парафії ми маємо і можемо це зачитувати, щоб люди вірні знали, як правильно в цей день себе поводити. Отже, ми сьогодні говоримо з вами про ікони. Що нам каже катехизм? Сторінка 187, розділ 1. У воплоченні Сина Божого, неприступного Бога, люди побачили, як приступного для всіх чоловіка. Старий Завін забороняв творити ідола чи зображати Бога, аби застерегти народ від ідолопоклонства. Не робити між собі ніякого тесаного кумира, ані подобане того, що вгорі, на небі, ні того, що внизу на землі, ні того, що попід землею у водах. Книга Виходу 24. У Новому Завіті воплоченого Бога Ісуса Христа можна було побачити, почути, доторкнутися до Нього. Євангеліє від Йоанна, 1 розділ 1.1. І тому зобразити. Згідно з християнським переданням, найдавнішими іконами є нерукотворний Спас, лик Христа, чудесно відбитий на полотні, а також ікона Богородиці, яку за традицією написав апостол та ідеалист Лука. Таке передання свідчить про те, що ікони та їхні почитання згідні з апостольською вірою. Одним із перших, хто надав ікону почитанню богословського обґрунтування, був святий Йоанн Дамаскин, який навчає: «Поклоняюся іконі Христа як воплоченому Богу, бо честь, яку віддаємо образові, належить первообразові. В іконі ми почитаємо не саме зображення, а зображену особу до первообразу». Сьомий Вселенський собор 787 року засудив іконоборство і потвердив почитання ікон Господа Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці, ангелів і святих. При цьому отці собору відрізнили поклоніння служіння, яке належить виключно Богові, грецькою латрія, від поклоніння почитання грецькою проскінізіс, яке віддаємо іконам, а також Євангелію, Христу та мощам святих. Ми вшановуємо ікони цілуванням, кадінням та запаленням свічок і лампад. Ікона – це також образно виражене вчення церкви, тому її слід писати не довільно, а тільки згідно з іконописним каноном. Завдяки цьому канонові лики Христа, Богородиці та святих є пізнаваними завжди і всюди. Шосте, чи власне перепрошую, Б. Роль ікони в молитві. Ікону пишуть в молитві і для молитви. Щоб пізнати і сприйняти ікону, треба її молитовно споглядати. Хто лише розглядає ікону, той сприйме її як тільки витвір мистецтва. Споглядати ікону треба навчитися. Слово «споглядання» означає глядіти, дивитися вглиб. Першим кроком до споглядання є зосередження погляду на іконі, для чого перед іконою розміщують лампаду – знак божественного світла. Зосередження веде до внутрішньої тиші. Коли підносимо очі на ікону, бачимо постать чи групу постатей про те, хто зображений або яка подія передана, повідомляє напис на іконі.
яке містить ім'я обожественної особи або назву свята. Особу Христа на іконах зображають за допомогою певних ознак. Однією з них є хрещатий німб навколо голови Христа. На німбі написане грецьке слово, що значить «сущий», «я той, хто є». Христа зображають в червоному хітоні, поверх якого накинуто синій плащ. Червоний колір хітона означає Божу природу Христа, яка в його воплоченні зодягнулася в людську природу, що її символізує синій колір плаща. На іконах Преображення, Воскресіння, Вознесіння, Страшного суду, а також у образах Христа дитяти, на Богородичних іконах ризи Христа зображають золотими і білими кольорами, що представляють Божу і прославлену людську природу Христа. Богородицю на іконах зображають в червоному мафорії – широкий платок, що вкриває голову та плечі. Символи Божої благодаті, якою Бог сповнив Діву Марію. Цей мафорій спадає на синій хітон. Довга сорочка – символ її людськості. На плечах і голові Богородиці зображено три зірки, котрі символізують дівицтво Божої Матері. Вона є дівою до Різдва, у Різдві і по Різдві. На іконах святих світло Божої присутності передане золотим кольором тла ікони та одягу, що символізує Божу благодать, яка проймає та наповнює цілу особу. Таким чином, від споглядання символів і знаків ми підносимося до споглядання осіб, явлених в іконі. Молитва перед іконою є спілкуванням з тим, хто на ній зображений, що виявляємо, зокрема, через знак Христа, кадження та цілування ікони. І ікона завжди має в собі звернення Бога до людини. Тобто Бог звертається до людини, виявляє її покликання до життя із ним. Побачити Бога, який з ікони з любов'ю дивиться на нас, це найбільший дар Божий, явлення неба на землі. Побачивши Бога в іконі, ми стаємо здатними побачити Його і в іншій людині. Чудотворні ікони. Згідно з традицією церкви, новописану ікону освячують. Церковне освячення надає іконі небесне благословення, благодать Святого Духа, цілющу силу проти всіх лукавств диявола. Чинить її лічницею, джерелом зцілень для всіх, хто в хворобах до неї звертатиметься. Дає силу, щоб ми наслідували життя і діла святих, і цим сподобалися Божої благодаті і успадкували царство. Освячену ікону залучають до богослужіння церкви та молитовного почитання в домівках. Завдяки освяченню ікона стає місцем присутності в образі самого зображуваного. Оскільки ікона являє присутність живої особи Христа, Богородиці чи Святого, кожна ікона є благодатною. Ця благодатність за даром Божим може бути виявлена в чудах. Такі ікони називаємо чудотворними. Знаками чудотворності ікон є зцілення хворих, навернення грішників, захист від нашестя ворогів, стихійних лих, а також самооновлення, мироточення, сльозоточення, кровоточення самих ікон. Чуда творить не сама ікона, а Господь Бог через неї, даруючи благодать усім, хто з вірою до неї приступає. Наша церква почитає цілу низку чудотворних Богородичних ікон, серед них яких Почаївська, Зарваницька, Унівська, Гошівська, Белська, Ченстоховська, Холмська, Вижгородська, Володимирівська, Жировицька. У наступній відеомандрівці будемо з вами говорити про іконостас. Що сьогодні ще хочеться побажати нам усім? Двічі ми мали з вами наживо дорогу в Емаус. Це коли ми розмовляли наживо, молилися і могли прийти сюди, взяти участь в тій дорозі. Вона буде мати продовження, ця дорога в Емаус. Є лише труднощі цього нашого інтернет-зв'язку, бо відеомандрівку я роблю у записі, і вона досить так якісно виглядає. Коли робиться наживо,
ця дорога в Емаус, чи, наприклад, Божественна літургія щонеділі, яку ми транслюємо з третьої літургії, там є певна трудність зі звуком, там є певна трудність з якістю і чіткістю. І тому я десь звертаюся до вас, дорогі Христі, поможіть порадою чи жертвою, щоб була краща камера, щоб можна було цю дорогу в Емаус і Божественну літургію щонеділі якісно передавати вам, тим, що потребують. Бо ще раз кажу, для чого ми це робимо? В дорозі в Емаус ми можемо говорити про багато чого, що є в церкві, через камеру. Можете приходити сюди, задавати питання, писати їх. І це є такий добрий формат живого спілкування з вами і зацікавленими людьми. Божественну літургію щонедільну ми передаємо для того, щоб ті, що є хворі, що не мають можливість молитися в храмі, могли молитися літургію разом з нами. Люди можуть бути на заробітках, десь дуже-дуже далеко від дому, хворими, матері годують немовлят грудьми і в такий спосіб не можуть прийти на Божественну літургію до храму. Тому ця літургія передається в прямий наживо спосіб, що ми брали участь у ній. Тому прошу вас, поможіть молитовно, жертовно, щоб ця якість була доброю і ми дійсно могли з вами через відеозустрічі наживо мати і катехизу, і спілкування, можете задавати питання, і це дуже-дуже добре, бо насправді дійсно потребуємо сьогодні живого спілкування, і священник може залучати, давати роз'яснення, пояснення з офіційних джерел церкви нашої на наші питання, які є. От ми недавно були на зустрічі формаційній у нашій Львівській духовній семінарії Святого Духа, що у Львові на вулиці Хуторівці, і мали дуже гарну тему – корупція. І от, наприклад, я би хотів, щоб наступна наша дорога в Емаус стосувалася цієї теми – корупції, гріха, який не дає нам добре жити, не дає нам, як християнам, служити, і є дуже великою перешкодою для багатьох добрих Божих планів і людських. Ну, але це треба мати окремий час, окрему годину і помолитися в тому часі за те, щоб цей гріх люди визнавали, відрікалися від нього, боролися із ним. І тому потребуємо того живого спілкування. Не запису, а живого спілкування. Тому прошу, хто має можливість, порадьте. Порадьте, помоліться, складіть якусь, можливо, пожертву добру, чи, можливо, зможете камеру кращу дати, чи подивитися, що там з нашим інтернетом, бо так виглядає, що він ніби добрий, але, наприклад, цієї неділі казали, що дуже було погане зображення і звук через те, що щось, як то кажуть молоді люди, глючило в інтернеті. Тому потребуємо більш кращої якості, більш кращого спілкування на славу Божу і радість людям. Слава Ісусу Христу, хай Бог благословить. До наступних зустрічей у відеомандрівці.